Питання полягає не в тому, чи може звук, створений за допомогою електричного сигналу, бути живим. Питання полягає в тому, чи припускаємо ми взагалі для себе таку можливість. У випадку відмови від такої ймовірності все подальше не має сенсу. Все починається на мікрорівні, у звуковому середовищі, що нагадує квантовий хаос. Це простір з мільйонами найдрібніших частинок, електричного шуму, випадкових сплесків, мікрошумів, випадкових осциляцій, флуктуацій, частот, мікропомилок і дисонансів. На перший погляд це нагадує хаос, де неможливо спрогнозувати, що станеться далі і де буде кожна частинка наступної миті. Але кожен випадковий рух поступово формує те, що нагадує ланцюжок ДНК, який далі поступово формується у клітини, що починають формувати власні мікроструктури. Звук починає шукати зв'язки. Поодинокі кванти шуму притягуються один до одного, формуючи перші стійкі зв'язки у вигляді молекул мелодії. Поступово цей мікрохаос розгортається і вибудовує час і простір звукової матерії, яка поступово заповнює собою все навколо. Звук перестає бути випадковим шумом і починає набувати спадковості. Кожна наступна секунда пам'ятає попередню. Починає формуватися генетичний код ритму. Кожна вібрація створює простір навколо себе і обростає захисною мембраною тембру. Тепер це не просто сигнал, тепер це організм, який має власне серцебиття. Енергія більше не стоїть на місці, вона циркулює. Музика стає транспортом для емоцій, що розтікаються по судинам організму. Кожна окрема частина звуку тепер стає частиною спільного дихання. Те, що здавалося хаосом, починає перетворюватися на архітектуру. Вона постійно змінюється, адаптується і еволюціонує, балансуючи на межі між розпадом і кристалізацією. Це боротьба між безладом і гармонією. Це пульсація між хаосом і порядком. Зсуви в часі, ледь помітні зміни гучності, хаотичні відлуння – все це створює ілюзію того, що музика починає набувати власної волі. Її ритм – це серцебиття, що поступово проростає у складну нервову систему. Звук починає винаходити власну геометрію. Зрештою, цей процес вибудовує порядок на макрорівні. Із розрізнених звукових клітин виникає абсолютно нова сутність – цілісний ландшафт, який неможливо було передбачити на початку. Все, що початково здавалося хаотичним шумом, тепер складається у величну і масштабну структуру, де кожна найдрібніша деталь знаходиться точно на своєму місці. І тепер перед нами цілісна екосистема в її електронній формі. Вона поглинає навколишню енергію хаосу і перетворює її на величну структуру емоцій. Те, що зблизька здавалося непередбачуваним мерехтінням випадкових частинок, з відстанню у мільйони світлових років стає величною, спокійною гармонією, масштабною і прекрасною одночасно. Це і є фінальна точка звукової подорожі. Усвідомлення того, що будь-який шум – це лише початково нерозпізнаний порядок. Ця музика, навіть не маючи на меті, доводить, що електричний сигнал може мати ДНК. Вона не імітує життя, вона відтворює самі принципи його створення, де з хаосу випадкових частот вибудовується бездоганний порядок космічного масштабу.
На наших очах з мікрохаосу помилок і шумів виникають складні мелодії, які постійно рухаються, дихають, видозмінюються і еволюціонують. Тепер це окрема, велична і автономна структура, яка з'явилась і набрала форми на наших очах. Ця музика – це зайвий доказ того, що справжній порядок народжується не через контроль, а через свободу змінюватися, рухатися, помилятися, а значить бути живим.